святкування 8 квітня у Тернополі завершили опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав міський голова Тернополя Сергій Надал. Як минув опалювальний період в обласному центрі, говоримо сьогодні. Гість-студії – голова громадської організації Рада голів ОСББ міста Тернополя Сергій Лупак. Вітаю вас. Добрий вечір. Розпочнемо розмову уже за декілька хвилин. Наразі в ефірі сюжет. Середньодобова температура в останні три доби була більше 8 градусів тепла. І по правилах, прописаних правилах, ми сьогодні закінчили опалювальний сезон. Цього літа ми знову будемо готуватися до наступного сезону. У нас не було перерв теплопостачання, як в інших місцях. Тобто теплонесій постійно подавався до будинків. Тернополянка Тетяна Долгошеєва мешкає на вулиці Юліуша Словацького. Відключення опалення вона коментує так. Мені не холодно там, тепло, у мене квартира якраз на сонці, в мене не холодно. А то, що зимою було холодновато трошки, не дуже вони гріли, а зараз мені байдуже. Заступник директора Тернопільської школи номер 4 Любов Ярмакова відчиняє одне з класних приміщень. На термометрі плюс 21. З сьогоднішнього дня у нас опалення відключене. В класах температура 22 градуси, 24, 19 градусів. Сонячна сторона в нас, тому комфортно для дітей. Класи теплі. Якщо після відключення буде похолодання, буде включено школи, садики і лікарні, буде включено додаткове опалення для того, щоб було комфортно дітям закінчити навчальний рік. У Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги опалення не відключатимуть до 15 квітня, повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. Станом на сьогоднішній день у нас в лікарні опалюється. Температура в приміщеннях десь в межах 21 градуса. Ми погодили із керівництвом Теплокомуненерго про те, щоб опалення скрутити до мінімуму подачу тепла і продовжити його до завершування опалювального сезону, тобто до 15 квітня. Олена Петренко – пацієнтка цієї лікарні. Лежить у хірургічному відділенні. На термометрі у її палаті 21 градус тепла. Цілком оптимальна температура для перебування. І вночі, і вдень. Цілком нормальна температура. В принципі, можна відключати. Метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків розповідає, середньодобова температура на Тернопільщині перевищує 8 градусів тепла. Похолодання, за її словами, у найближчі три дні не буде. За даними нашої авіаційної метеорологічної станції Тернопіль, перехід середньодобової температури повітря 5 квітня становив 8,6 градусів. На інших наших метеостанціях, зокрема Кременецької, середньодобова температура повітря 5 числа була 9,5 градуса тепла. За даними Бережанської метеорологічної станції 9,1 градуса і гідрологічної станції Чортків 8,6. Отож, ми почули, які найближчі прогнози в обласного гідрометеоцентру. Пане Сергію, як минув опалювальний період для мешканців будинків, які належать ОСББ? Ну, хочу що сказати, що період опалювання минув нормально, в задовільному стані, в доброму стані. Саме більша проблема – це, звісно, не по завершенню опалювального сезону, а під час запуску опалювального сезону, коли будинки вже мають бути розбліндовані, має бути розвоздушена система, система опалення. Але, кажу, зараз закінчується опалювальний сезон, починається новий етап роботи, потрібно забліндувати систему опалення, потрібно переглянути, обстежити засувки, шарові крани, де замінити деякі елементи, кажу, і готуватися до нового опалювального сезону. Адже літо пройде скоро, і система має бути в нормальному стані для функціонування системи опалення. Але загалом період теплопостачання у Тернополі чи обійшлося без певних збоїв? Були у нас деякі проблеми з деяким ОСББ. Посмакули, де був прорив будинку, де голову ОСББ не могли знайти, бо фактично договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкової мережі було відсутній. Можу сказати, 2-3 об'єднання, що були на початках такі проблеми, але загалом весь опалювальний сезон пройшов в задовільному чи в доброму стані. Саме більша проблема, звісно, це ціна галокалорії.
Щодо ціни, що можете сказати? Що можу сказати? Що ціна дійсно висока для співвласників багатоквартирних будинків, але хто має субсидію будинка, де є ІТП, які фактично нараховуються по ІТП, вони мають можливість економити, тобто сплачувати тільки за той теплоносій, який зайшов в багатоквартирний будинок, а не по міському тарифі. Хочеться, звісно, щоб було дешевше і краще, але маємо те, що маємо. Опалювальний період завершується і в сусідніх обласних центрах. Дивимося сюжет наших колег з Івано-Франківська. Василь Бортник мешкає у будинку номер 33 на вулиці Південний Бульвар. Цей будинок обслуговує державне міське підприємство «Івано-Франківськ Теплокомуненерго». Завтра це підприємство виключить опалення для всіх своїх абонентів. Я підтримую це виключення, підтримуємо, тому що навіть взяти наш будинок, у нас живе біля 90% пенсіонерів. І рахуйте, що оплачувати. Субсидії дуже мало хто має, бо є така система, наприклад, 42 калорії використав, якщо ти більше, субсидія пропадає. Тому жителі будинку звертаються, щоб, наприклад, виключити навіть опалення, коли дуже тепло в будинку. За словами заступника директора державного міського підприємства «Івано-Франківськ Теплокомуненерго» Михайла Кобилянського, опалювальний сезон вирішили завершити швидше через потепління. На вулиці зараз температура, сьогодні було вночі плюс 10, вчора в день було 20 градусів тепла. За останні три дні середньодобова температура набагато вища, ніж 8 градусів. Тому ми, не чекаючи 15 квітня, вирішили і разом з міською владою завершити опалювальний сезон. Крім закладів охорони здоров'я, тих закладів охорони здоров'я, які мають власні котельні. На вулиці Матейки, Мазепи, на вулиці Медичній. Як ви вважаєте, наскільки актуально саме зараз зупиняти сезон теплопостачання у Тернополі загалом? Ну, як ви бачите, температурний режим дозволяє вже досить нормально, температура, що впливає нормально на організм, плюс 8, сьогодні трошки похолодало, це нічого не означає, каже, чим скорше зупинимо, тим менше будуть співвласники оплачувати за цей теплоносій. Фактично, навіть оцих 2-3 дні останніх, коли ще було теплоносій, там п'ятниця, субота, неділя, батареї мало що віддавали тепло. Хто мацав, вони на день могли навіть бути відключені, можливо, ввечері десь включали. Кожен співвласник, може, доторкався до своєї батареї, пробував, в якому воно стані. Але відключили, це, рахую, нормально і це так має бути. Як економили тепло під час опалювального періоду мешканці будинків, які належать ОСББ? Дивіться, економити можна декількома шляхами. Першочерговий шлях – це термомодернізація багатоквартирного будинку. Бо фактично в нас є тепловізор зараз в ресурсному центрі, можна було його взяти за мій період і пройтися по багатоквартирному будинку і побачити, як тепло-то втікає. А щоб тепло не тікало, треба утепляти будинок, але утеплити ще нічого не означає, треба встановлювати ІТП. Коли є в нас більше 200 одиниць ІТП встановлено по місті Тернополя, але деякі ще проходять пустконагладжувальні роботи, деяким вже співвласникам нараховуються по ІТП, а деяким ще не нараховуються. Наприклад, я взяв з собою інформацію по одному із будинку, де ІТП вже стоїть 2 роки, тобто мешканці не вклали свої жодної гривні на встановлення, це було встановлено за кошти грантів. По листопаду ціна по ІТП 23,20 за метр квадратний, ціна міста 35,17. Якщо ми візьмемо березень, наприклад, ціна з ІТП 19,87 за метр квадратний, ціна за міська 31,13. І якщо ми візьмемо за цих 4-5 місяців, ще квітня немає інформації, скільки фактично зекономлено гривень співвласників будинку за рахунок того, що встановлено ІТП, це виходить по будинку, що зекономлено 195 тисяч гривень. Це ще без квітня цих 8 днів. Майже 200 тисяч можна зекономити за рахунок того, що ІТП стоїть, і ті кошти можна вкласти в утеплення будинку. Це буде наступний етап, тобто тепло не буде втікати через зовнішні стіни, воно буде так, як термос, і співвласника буде ще комфортніше, щоб температура була в них краща.
далі ІТП не постачає кращої, більшої температури. ІТП виключно регулює теплоносій, щоб він був, ну, той, що подається, або зменшує, коли вже там перепад між подачею, обраткою, там є, ну, виставляється формула невеличкий. Кажу, ну, за рахунок, як ви бачите, один опальний сезон окупилось 200 тисяч гривень по одному будинку. Є у нас будинки, де проблеми через ІТП, або через те, що там стоїть теплообмінник, і на теплообміннику губиться 12-15 градусів. І щоб, ще скажу так попередньо, щоб нормально ІТП працювало, і щоб давав свій ефект, має бути обмаль співвласників з індивідуальним опаленням. Чим більше співвласників з індивідуальним опаленням, тим буде ціна виходити дорожче. Але це ще не довго сталося. Як відомо, що в січні вже затверджена методика розподілу за транзитні стояки, яка буде вже задіяна, ну, грубо кажучи, через рік, через два роки, бо там є деякі ще нюанси в законі, і кожен співвласник, через приміщення якого проходять транзитні стояки, тобто до сусіда, з системою опалення буде оплачувати за ці стояки. В цьому плані, кажу, це досить нормальна практика, і фактично, коли людина, ну, вона фактично гріється за рахунок тих транзитних стояків. Також співвласники можуть в себе на зборах рішити встановити коефіцієнти понижувані для кімнат котових, для кімнат, які розташовані над неопалювальними приміщеннями, чи над кімнатами 5-го чи 9-го поверху, де над ними є теж неопалювальне приміщення. Але це все на загальних зборах. Я думаю, це буде така сюжет нашої наступної програми, де там буде багато, можна чого розказати співвласників. Але сьогодні ми говоримо так, як про опалення, про ІТП. Та я кажу, перший етап було встановлення ІТП, а другий етап – це утеплення будинку, і тоді вже це дасть економію. І співвласники, звісно, чують цю економію як на своїй кишені, а також на температурі приміщення. Тобто ви кажете, що у Тернополі наразі встановлено 200 індивідуальних теплових пунктів. Як повідомили у комунальному підприємстві «Тернопільміськтеплокомуненерго», не кожен будинок може бути облаштований саме ІТП. Дійсно, не кожному будинку, через те, що це за гранові кошти, зараз встановлюється ІТП до будинків, які відносяться до котельні Київська, Галицька. Ще є невеличка проблема з тим, що має бути виділено підвальному приміщенню певна площа, а є підвальні приміщення, де мешканці зайняли всі комірки, де немає місця для розташування. Але, я кажу, першочергово треба йти на зустріч тепломережам і встановлювати як ІТП, так і тепловий лічильник, бо там автоматично йде тепловий лічильник. Бо згідно закону про комерційний облік, в кожному багатоквартирному будинку має бути встановлений засіб комерційного обліку, як на холодну воду, як на гарячу воду, так і на опалення. А це, само собою, це дає людям, що вони жодної гривні не оплачують, їм просто ставлять за дурно даний елемент. Ми продовжимо уже за декілька хвилин. З якими питаннями зіткнулися мешканці будинків, які облаштовані індивідуальними тепловими пунктами, досліджувала моя колега Любов Гадомська. Пропоную переглянути її відеоматеріал. Біля будинку номер 17 на вулиці 15 квітня нас уже чекали восьмеро мешканців цієї та прилеглих багатоповерхівок. Світлана Салавага розповідає, допоки не встановили індивідуальних опалювальних пунктів, проблем з постачанням тепла та гарячої води не було. З нашого відома, без дозволу, встановили нам індивідуально тепловий показчик. Так, як людям пояснювали, що воно дуже добре, але тут немає нічого доброго. По-перше, доми старі. Підвали всі розлітаються, труби на чесному слові. Встановили, вони пояснили, що то є модернізація. Пояснили, що буде цілодобова тепла вода, буде опалення. Нема такого. Через те, що вода як подавалася, так і подається зранку і ввечері через день. Але враховуючи те, що раніше до встановлення ІТП воду як подавали, наприклад, зранку з 6 до 11 чи до 12, текла вода гаряча, все було добре. Тоді воду закривали, взагалі вода не текла, аж до 5 години. В 5 знову вмикали гарячу воду і до 12, до 11. Тепер та вода тече з крана постійно, але вона холодна. Пані Світлана запрошує нас до свого помешкання. На кухні вимірює температуру води. 26 градусів, має бути 33. От такою водою ми миємося, миємо підлоги, миємо посуду, миємо наших дітей. Отакою водою. І за ту воду я плачу 111 гривень за куб. Світлана Салавага показує платіжку за грудень. За грудень місяць було нараховано мені за гарячу воду 395 гривень 40 копійок.
чоловік. То гаряча вода, то не є гаряча вода. Я платила за холодну воду. Я дитини в такій воді помити не можу. Поки я напущу, хай буде тих 20 чи 30 літрів, вона стає вже взагалі холодна. За що платити такі? І за що платити такі гроші? Ми побували у будинку на вулиці 15 квітня, 17. Однак потрапити в приміщення індивідуального теплового пункту не змогли. Головний інженер приватного підприємства «Благоустрій» Василь Татарин розповів, ключі від ІТП має тільки обслуговуюча організація, тобто міське підприємство теплових мереж. Також сказав, що ІТП не працює. Цю інформацію підтвердив прес-секретар комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. В 17-19 будинках, по моїх даних, дані пункти не є підключені до системи теплопостачання будинку і не працюють. Сьогодні до приміщення індивідуального теплового пункту ми потрапили без перешкод. Це обладнання, яке має постачати тепло та гарячу воду у житлові помешкання. Як з'ясувалося, воно працює. Встановили у 2018 році, у другій половині року. Паперів, документації здачі в даний час ще немає у нас, що здано ІТП. Четвер-п'ятниця запустили ІТП. На гарячу воду в даному будинку. Начальник служби з обслуговування індивідуальних теплових пунктів Юрій Кілик підтвердив, що обладнання запустили 4 дні тому і працює воно наразі у тестовому режимі. Даний тепловий пункт подає, по-перше, він зараз працює в тестовому режимі на подачу гарячої води, подає він гарячу воду на 3 під'їзди, потім в майбутньому буде подавати теплоносій на квартири також на 3 під'їзди. Ми запитали у начальника виробничого відділу підприємства теплових мереж Михайла Горбаня, чи є у підприємства необхідні документи, які дозволяють ввести цей об'єкт в експлуатацію. Дане ІТП, воно не прийнято в експлуатацію, в даний час йдуть пусконалагоджувальні роботи. У нас є графік, затверджений з фірмою «Амарк», де є вказано дати, коли, дати встановлення, початок будівельних робіт, встановлення ІТП і здача його ІТП в роботу. У нас документи йдуть в даний час, вони на погодженні. Чому склалася така ситуація, моя колега Аня Василенко запитувала головного інженера комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Віталія Гробенюка. Пропоную послухати, що він каже. Ситуація по даних будинках різна, тому що у 25-му будинку працює повноцінно ІТП, воно подає цілодобову гарячу воду і забезпечує регулювання теплової енергії безпосередньо у 25-му будинку. Що стосується 17-19 будинків, вони працюють в тестовому режимі тільки на цілодобову подачу гарячої води. Але на момент цього зняття сюжету ІТП не працювало. От через декілька днів ми запустили в тестовий режим тільки щодо подачі цілодобової гарячої води. Тобто гаряча вода мала бути тієї температури, яку передбачено, так? Тобто не 20... Коли проводили замір квартири в пані Світлани, в цей період гаряча вода, згідно графіку, який затверджений рішенням виконкому Тернопільської міської ради, не подавалася. Тобто це була холодна вода з крана. Чому часом буває, що з гарячого крана тече холодна вода? Це є проблема інженерних мереж внутрішньобудинкових. В людей є старі змішувачі, які через себе перепускають воду, тому що тиск холодної води на момент подачі, на момент відсутності гарячої, більший. І він через несправні змішувачі передавлює в трубопроводи гарячого водопостачання. Тому в деяких будинках може бути появлятися холодна вода, скажімо так, в ті моменти, коли немає гарячої води. Але це є проблема внутрішньобудинкових мереж. І з цієї проблеми треба звернутися в ЖЕК. В ЖЕК це досить швидко дослідить і усуне цю проблему. Пане Сергію, чи є у вас що додати безпосередньо до цієї ситуації? Значить, по гарячій воді, дійсно, я знаю, ситуація по Семененка 5 ідентична, що фактично через ІТП проходить гаряча вода, і вона не такої температури, як має бути. Бо в моїх будинках, де я веду ОСББ, там також встановлено ІТП, але в нас поки що через ІТП не проходить гаряче водопостачання, виключно опалення. І основна проблема – це через те, що через теплообмінники губиться 12-15 градусів, 10-12, як в залежності від періоду.
ну, в цьому плані. Але, кажуть, це відбувається зараз, ну, така будова тепловимінника. Що хочу сказати, тут говорять, що проблеми з внутрішньобудинковими мережами. Дійсно, колись була ситуація, коли внутрішньобудинкові мережі обслуговували тепломережі, Тернопільміськтеплокомуненерго, співвласники привикли, телефонували на тепломережі, там приїжджала бригада, ремонтувала, чи дивилася, в чому проблема. Десь буквально 5 років тому вже з тарифу галокалорії, тобто теплопостачання, виведена ця послуга обслуговування внутрішньобудинкових мереж, створені приватні підприємства на базі колишніх ЖЕКів, які здійснюють аварійне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Ну, як я спілкуюся з деяким ОСББ, хто задоволений деякими службами, хто не задоволений через те, що бракує працівників. Дійсно, зараз з персоналом дуже проблема. Але хочу що сказати, що згідно закону про комерційний облік, згідно закону про ЖКГ, зараз з 1 травня співвласники мають право вибрати форму договірних відносин. Тобто або лишають ту саму форму, що є зараз, тобто внутрішньобудинкові мережі їм обслуговує приватне підприємство чи ЖЕКи колишній, або інший вид договору обирають, коли тепломережі будуть обслуговувати їм ті самі внутрішньобудинкові мережі, тобто тепломережі будуть відповідати за теплоносі, як гарячі води, так опалення, до квартири, до крана, який знаходиться в помешканні співвласника. Оце саме краще буде варіант, і один на одного не буде спихати. Ти за це відповідаєш, ти за це відповідаєш. А так будуть тепломережі відповідати за все. Після завершення сезону теплопостачання починається підготовка до наступного опалювального періоду, зазначив заступник голови КМДА. Дивимося коментар. Основні акценти. Перша – заміна гостро аварійних ділянок, які вже показали себе, які мають статистику постійного повторення пошкоджень. Другий пріоритет – це децентралізація малих котелень, яких в місті достатньо багато. Вони економічно неефективні, вони морально застарілі, вони екологічно неприйнятні. От, і врешті-решт це економічно не доцільна технологія сьогодні по виробництву тепла. Більше 120 об'єктів буде модернізовано. Це 20 об'єктів – магістральні мережі і 100 об'єктів – це розподільчі мережі. На вашу думку, у Тернополі система теплопостачання у чому насамперед потребує модернізації? Ну, насамперед потребує модернізації теплотраси. Ви бачите зимою, як у нас обігрівається земляний покрив, деколи ще пісничники не зійшли, а вже трава у нас зеленіє на цих місцях. Оце першочергово, я рахую. Ну і, звісно, і котельні, щоб зменше споживали газу чи іншої продукції, а більше віддавали теплоносія. І також під час розмови ви вже зазначали про зміни, які передбачені, зокрема, для власників квартир з індивідуальним опаленням. Розкажіть, будь ласка, більше, зокрема, про це. Зміни ці чекають співвласників. Та я сказав, що вже розроблена методика, вона вступила в дію з 25 січня цього року. Згідно даної методики, кожен співвласник, через яке його приміщення проходить транзитні стояки системи опалення чи гаряче водопостачання, буде оплачувати за той теплоносій, яким він фактично гріється. Також буде кожен співвласник оплачувати за обігрів підвальних приміщень, горищ, сходових кліток. Це методика на 35 сторінок. Будь-хто може зайти чи на сайт Верховної Ради, ознайомитися з нею. Але, каже, вона буде застосовуватися протягом або цього опалювального сезону, якщо наступного, який вже відбудеться, якщо внесуть там деякі зміни до законодавчого акту, або вже аж наступного. Бо через те, що закон про комерційний облік вступає повністю в силу і закон про ЖКГ з 1 травня, і дається співвласникам рівно рік на вибрання форми, договорної форми, так як ми говорили, за внутрішньобудинкові мережі, колективний споживач чи індивідуальний споживач в цьому плані. На вашу думку, наскільки ці зміни необхідні і що вони означатимуть? Значить, ці зміни дійсно необхідні через те, що коли в будинку буде комерційний облік, тобто загальнобудинковий лічильник обліку,
то все, що зайшло в будинок, фактично співвласники мають оплачувати. То чому, коли мій сусід чи я, наприклад, гріюся тим транзитним стояком, а за нього фактично я не оплачую, а оплачують інші мешканці, коли ті, що оплачують тепломережам. Ну, має бути справедливість. По формулі там порахується там, відносно діаметра стояка, відносно температури, довжини стояка, каже, і буде вираховано, і ця сума буде доплюсована, чи буде нові договори. Ну, фактично, це би мало розказати більше тепломережі, як вони фактично будуть з людьми, з власниками заключати ці договори на ті транзитні стояки, чи буде публічний договір, чи не буде публічний договір. В цьому Але плані. В результаті власникам квартир, які не мають індивідуального опалення, тоді не тобто не доведеться платити так багато. Ну, в них буде, якщо буде стояти комерційний облік в підвальному приміщенні, їм буде фактично сплачуватись менше. Бо це буде фактично відніматися. Допоки не буде засобу комерційного обліку, для них ціна поки що не зміниться. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що ми спілкувалися з головою громадської організації Рада голів ОСББ міста Тернополя Сергієм Лупаком. До зустрічі в ефірі.